Поки тисячі маленьких українців проводять місяці в боротьбі з тяжкою недугою, вона взялася до важливої місії – дати дітям змогу навіть у лікарняних стінах пізнавати світ. Волонтерка Леся Кондратюк організувала унікальну школу репетиторів в інституті раку. Викладачі – волонтери, а дітки самі обирають, чого хочуть навчитися. Від 3D-моделювання до програмування є навіть флористика. Організаторка певна, від цього дітки стають бадьорішими, а в багатьох навіть поліпшуються аналізи. Яна Брензей продовжить. Розмальованими коридорами дитячого відділення Інституту раку впевнено прямує пані Леся. В лабіринтах відділення вона добре орієнтується, бо буває тут ледь не щодня. Ярославочка, підеш на 3D-моделювання? Ми якраз починати заняття. Спирайся собі. Заняття із 3D-моделювання регулярно відбуваються в неформальній школі, яку пані Леся організувала в інституті. На милицях із крапельницями діти сходяться до імпровізованого класу. Тут на них чекають ноутбуки, справжній 3D-принтер і викладач Олександр. Він показує дітям іграшки, які надрукував на 3D-принтері. Вони їх розглядають із подивом. Такого ще не бачили. А ось це на кого схоже? А потім викладач розповідає, як таке зробити самому. В спеціальній програмі Олександрові учні вчаться створювати опуклі фігури, які потім можна буде роздрукувати. Ти колись таке робила чи перший раз? Перший раз. А взагалі колись чула про 3D-принтери? Цікаво. Навчитися чогось нового. Це один з напрямків, де можна розвивати свою уяву, де можна розвивати свої здібності в мистецтві або в конструюванні, інженерія. Не було жодного разу, коли я прийшов сюди, мені сказали, давай не сьогодні. Бажання дітей вчитися, навіть тоді, коли вони борються з хворобою. І надихнуло пані Лесю на створення школи. Викладає тут і сама. Маленьким пацієнтам малювання. Набираємо фарбу, яку хочеш. Яку хочеш, отак прокручуємо, а потім дивись. Так, дивись. Так намалювання. Підліткам філософію і логіку, які вона колись викладала в університеті. Проте все це в разі бажання учнів. Перелік занять, на які можна записатися, величезний. Тут і робототехніка, програмування, ба навіть флористика. Перша мета – це щоб діти в відділенні, вони не були відірвані від світу, де вони були до цього, тому що вони стикаються одразу з дуже сильним болем. І в них втрачається бажання взагалі до будь-чого. І хочеться їх повернути у цю активність, хоч би на короткий час, але вони забуваються про те, де вони знаходяться. Вони стають розкутішими, відкритішими. У багатьох діток аналізи покращуються від цих занять. Викладають у школі репетиторів, так пані Леся називає свій проект, і шкільні предмети. Аби діти за час лікування не випадали із навчального процесу. Все індивідуально. За викладачів – волонтери. Це буде три. Якщо ми одолжили одиничку, вже буде не двойка, а одиничка. Дев'ятирічна Ксенія зізнається, математика – не її улюблений предмет. Більше до вподоби – історія. У школі її викладають з 5 класу, а тут вже було кілька занять. Нравиться заниматися. Да, точно? Точно. Мама дівчинки розповідає, через хворобу Ксенія не навчалася майже увесь другий клас. А тут у відділенні за допомогою репетиторів-волонтерів наздоганяє програму. А головне, дівчинці, яка вже третій тиждень прикута до ліжка, хоча б є з ким поспілкуватися. Скучаю, скучаю теж по класу, по діткам, по общенню. А так і пообщатися, що к ній ходять. Мені подобається взагалі. По обіді день у школі репетиторів закінчується. Пані Леся із командою збирається у справах. Кому на роботу, кому на навчання. Утім, вже наступного дня вони повернуться із новими заняттями і новими цікавинками. Яна Брензей, Андрій Скорик. Програма «Вікна СТБ».